Чене мерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Дорога українсько-японська аудиторія, вітання в нашій студії на радіохвилі FM Чао. В ефірі програма «Українська ідентичність», котра, нагадаю, була започаткована рік тому для підтримки українських евакуйованих. Адже, намагаючись асимілюватися в такі далекі від рідних домівок країни, дуже важливо не забувати про своє коріння та продовжувати культивувати засади власної української ідентичності. Ще одною метою цієї програми є поширення інформації про Україну в японському медійному просторі. Шинайнару ніхонто Україна но одіенсу. Охайо гозаймасу. Україна но айдентіті но бангумю тикіо ітошимасу. Коно бангуміва ічінен майні Україна джіно хінан мімуке но бангумі тоште сакусай саремашта. Бококо кара той куніні тайзай чудемо. Україна джінно хіна міва джібуно Україна но айдентіті о басоріна йоні, мамору йоні, бангуміно хітоцуно мукуфіо дес. Соште, коно бангуміва, ніхонно медіа куканні Україна но джохо хашін суру таменімо сакусей сарамашта. Протягом року були охоплені теми про українську ідентичність, про національну та мовну свідомість, про генезу української мови та писемності, про значимість блакитно-жовтих барв, кольорів українського прапора, про українську державну символіку, про наші стародавні обряди та пов'язані з ним фольклорну творчість, про формування українського етносу, про особливості українського національного характеру, про деякі вагомі події новітньої української історії. Пишаємося, що маємо нагоду проводити такі трансляції з країни вранішнього сонця Японії. Ічінен канні вататте Україна но айдентіті мінзукутекі на ніншікі генго ні канцеру ніншікі Україна гоно юрай Україна гоно ген моджіно юрай Україна но хата но юро деару кіро то ао юро но джіоса Україна но кокушо кодайно шукан ні канцеру мінзукутекі на деншо Україна но мінзоку но юрай. Україна джінну сейкаку но мінзоку текі на токучо. Україна но шінрекші но шудайні цуйте хососору кікані нарімашта. Соште, коно хосова хідзуру куні ніхон кара хашінч теорі куені омоймас. За рік існування радіопрограма «Українська ідентичність» було представлено 4 випуски. Перший був присвячений Дню Незалежності України. Другий – стану побудови евакуаційного центру на Західній Україні. Третім спецвипуском була програма про Різдво, про традиції та важливість вшанування цього релігійного свята. Четвертим спецвипуском стала програма на річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в якій було зроблено звіт про важкий для України рік, а також про роль Японії та підтримку України з боку Японії. Коно ічінен канні вататте йоцуно токушу бангумі хашін шимашта. Дай іккайно токушу бангумі ва Україна до докуріцу кінен біно бангумі. Цугіно токушу бангумі ва ніші Україна чікіде ніхон Україна бунка курюкьо кай но шієнде хінан джоно чікудзоно джотані цуйте дешта. Дай 3回の特殊番組は講談祭について
Кодансай но Шукан то коно Шикютеки на Хио сонкей суру джиоса нецуйте десу. Дайон кай но токуши бангуми ва Роши ниёру Украина шинко кара ичинен. Украина ни тотте коннан ште ичинен нецуйте. Соште Нихон на якувари то Нихон кара Украина но шиен нецуйте гохококу иташимашта. Згідно інформації, наданої посольством України в Японії щодо підтримки України з боку Японії з початком другого року повномасштабної агресії Росії, у березні було передано 20 пікапів Toyota Hilux, пожежна машина, автомобіль швидкої допомоги, а також велика партія рибних та хлібних консервів. Дзайнічі Україна Тешіка Ніору То, Роші Ніору Україна Шінконо Нінемекара, Ніхонно Шієнтоште, Сангацуніва Toyota Hilux Ніджедай, Соште шобоша, кюкюша, ойоби тайрё но сакана то пан но канзуме га Украине ни хассо саремашта. У квітні було передано будівельну техніку, утилізаційну техніку, генератори, партії спецавтівок, обладнання для розмінування. Шігацу ніва кінцецу кікай, хайки кікай, хацуденкі, токушу джидоша, джирай джокю, кікайо тейкіо саремашта. Відповідно до досягнутих домовленостей на саміті Великої Сімки, японська сторона передала Україні для потреб ЗСУ перші два автомобілі згаданої партії в 100 одиниць. G7 Summit, де Гой Шта Уеде, Ніхонгава, Україна Гунні, Гоукей Хякудайно Нака, Сайшону Нідайно Джидоша Хіківаташімашта. 26 травня оприлюднено прес-реліз про рішення уряду Японії щодо запровадження додаткових санкцій проти Росії, зокрема, замороження активів деяких фізичних та юридичних осіб, які вважаються причетними до спроби анексії Криму. Гогацу Ніджіро Кунічі, Ніхон Сейфоно Кеттейде, Рошені Канцеру Цуікано, Сейсай Тоште, Кріміє Хейгоні Канцеру Коджін, Ойобі Ходжін, Ічибуно Шісано, Токіцу Саремашта. Щира подяка за вагому підтримку України з боку японського уряду, японського народу. Ніхон сейфо, ніхон кукумін карано, українано, шиен, оено, канша мошагімас. В музичній частині нашої програми прозвучить українська народна пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють» в сучасному аранжуванні. Виконує Таїсія Повалій. Золотий голос України. Хондісуно онгакутекі на кона ніва, Таїсія Поваріо, гошукайшта ето муттеймасу. Україна джинно кашу, Україна но горден кое, то ябритеймасу. Хондісуно бангумі ніва, кікасетета де китай кьокува, гендай текіна аренч сарета Україна но мінзоку но кьоку, міньо, цуківа сорані, хошіва кікару. Цуківа сорані хошіга хікару тому ябаритеймасу. Отже, місяць на небі, зіроньки сяють у виконанні Таїсії Повалій. Про кохання, все про любов.
Сьогодні до нас в студію завітала Наталія Олейник, котра евакуювалася до Японії з Одеси. Хонджісуно бангуміно гестова Осакані, Одесса кара хінанцерита Наталія Олейник самадесе. Шановна Наталія, щиро дякую, що завітала сьогодні до нашої студії. Знаю, що ви евакуювалися з Одеси того року і прибули в Японію в травні того року. Розкажіть нашій аудиторії про себе, будь ласка, чим ви займалися в Україні до повномасштабного вторгнення? Також я це скажу японською мовою. Перепрошую. Слухайте, ніхонно одіянство та мені, ніхонго до шіцьому мо, хонжіцю ноги естоніва, хай, отадзене штанога. Роще гунджішінко майні, хінанцеру майні, кацудоні цуйте, туючіцю мондесне, хонжіцю ноги естова, Наталія Орійник, саме де гудзаймасу. Ахайо гадзаймас. Доброго ранку, шановні українці та усі радіослухачі. Я сюди прибула з чарівного міста України, Перлини, біля Чорного моря, моєї улюбленої Одеси. Я українка, мій тато та мати теж українці. Але в моєму місті до війни ми спілкувалися російською мовою завжди. Але після вторгнення, російської країни на нашу землю, усі наші люди почали спілкуватися українською мовою. Нам трохи це важко, бо наша мова дитинства друга була. Ну, так історично склалося, що там так, так історично, да. Але зараз ми всі дуже великий єдиний народ, одна нація, і ми прагнемо миру і хочемо, щоб скоріше відтворилося нове життя, те, яке було раніше, і з новою свідомістю йти у майбутнє. Щиро дякую, щиро дякую. Однак запитання, все ж таки основне запитання було те, чим ви займалися у себе вдома, в Одесі, до того, як евакуювалися до Японії? Я багато років працювала на державній службі, а саме у Одеській обласній державній адміністрації. Також я займалася багато громадською діяльністю, заснувала громадську організацію з розвитку особистості молоді, проводила тренінги, лекції серед молоді нашої області, була депутаткою і проводила, також займалася виборами до народних депутатів України. Зрозуміло. Ну, це взагалі серйозна дуже діяльність. Я зараз це підсумую, скажу це японською мовою теж трішки. Але ви казали, що ви працювали також, у вас була своя ця громадська організація. Да. Саме для дітей, для своїх дітей, для молодих мам, батьків і дітей від року до шести. Ми відтворили таку дитячу студію раннього розвитку і саме там ми вчили. Як називалася ця студія? Радуга любові. І саме тому, що любов – це те, що народжує дитину. Завдяки любові відтворюється нове життя. І наші діти навчалися там японською мовою. Ми японською? Так, у нас була вчителька з японського клубу, сенсей Людмила Сан. Вона приїжджала до нас і дітей вчила. Тому Максим, мій син, тепер дуже добре навчається, бо він пройшов саме в дитинстві основи японської мови. Зрозуміло, щиро дякую. Зараз можна я трішки підсумую вашу відповідь на це запитання. Запитання в нас було, чим ви займалися до повномасштабного вторгнення. Зараз це підсумую японською мовою, скажу коротко саме відповідь на це запитання. Дякую. Дева Шіцумова, ма Наталія Орійник Саманіва, Сарета Шіцумова Нандескередомо, Рошія Гунджішінкону Майні, Хінанцеру Майні, Наталія Самано, кацудоні цуйте, отадзенейте шимаштане. Дева Наталія Самова, ніхонні хінансеру майні,
Ніджінен іджо Одеса Канкочо де хатарайте машта. Канкочо то яка со десне радіо де реба. Сусне. О то кіко таке де чутто вакарнікую кам ще месен кердмо. Ще яко що іджо но кікан десне. Хай. Канкочо де хатарайте іте. Суште шігікай гіін. Суште кодому на тамані дантай Ніджі но ай но кайчо де гозаймасу. Щиро дякую. Тож, наступне запитання. Ви, як евакуйована українка, приїхали до Японії з Ненацька. Та перебуваєте тут вже більше року. Як ви вважаєте, які загальнолюдські цінності культивує японське суспільство? Ну, це насамперед вічливість. Від людини до людини. Повага. Це те, що нас дуже вражає, і ми навчаємося цим рисам кожного дня. Дуже нас приваблює саме в цьому суспільстві. Це дуже чітке ставлення до праці, до навчання. Діти мої з задоволенням ходять до школи. Дуже висока система навчання дітей. Мені це дуже-дуже подобається. Тобто це теж те, що культивує японське суспільство, да, як загальнолюдські, да, цінності. І дуже багато спорту. Це теж розвиток дуже добре, ну, здорової нації. Зрозуміло, щиро дякую. Зараз скажуть про це японські наші аудиторії. Дива, це він ще цьому... ゲスト には次の質問でしたけれども、避難民として突然来日されて、もう1年以上日本に滞在中ですが、日本の社会はどんな人間性を育てていれると感じられているのでしょうかという質問でしたけれども、ナタリア・オレイニク様の意見としては、まず、そうですね、優しさ、礼儀正しさ、そして勉強家、まあ、子どもたちは喜んで学校に通ってることは喜んで勉強してることは、まあ、勉強には熱心ということですね。そして社会はそうですね、働き者ということもだそうです。Ну і наступне запитання тоді. Ви як зауважили, що Японія це хороша школа життя? Розкажіть, будь ласка, що мається на увазі? Ну, це насамперед друга куля світу, і тут дуже різна культура від нашої відрізняється. Мене тут дуже приваблює те, що я можу зазирнути у свій внутрішній світ. Це саме країна для погляду у себе, для відчуття того, що в мені є не так. Чому мені треба себе зробити кращою? Тобто для зросту? Для зросту особистості. Це саме ця країна. Я тут навчаюсь більш мовчати. Бо в моєму місті ми дуже багато спілкуємося, розмовляємо. І тут я бачу, що треба... ну, трошки мовчати і більш думати. Зрозуміло, зараз це скажу нашій японській аудиторії, підсумую вашу відповідь. Дева, Ніхон ва йоку джінсей о ошієраре теїру, то кючу шта кото га арімас кередому, Наталія Олійник самого десне, кувашіку дою кото ошієраре теїру дешоука, то кувашіку отадзене ітешмашта. そうですね。ナタリア・オレイニク様の意見としては、日本にはよく人生育つというのが成長のためにはちょうどいい国だと思っているそうです。一つのナタリア様の新しい特徴としては、新しい性格的な特徴としては、黙ることを勉強することになりました。
Щиро дякую. Наступне запитання. Впевнена, що до цього часу ви вже ознайомилися зі стосиком публікацій та літературних творів про Японію та японське суспільство. Що з того справило на вас найбільший вплив та чому, в чому проявляється цей вплив? В краткомовності це саме вірші Басьо. Також я ще до приїзду в Японію багато дивилася фільмів Акіро Курасави і тут переглядаю інколи. І мене дуже зацікавила така фраза з фільму «Сни», що життя – це саме порозмовляти. Герой цього фільму збирається на похорон своєї колишньої коханки, і молодий хлопець його запитує, ну, сенс життя, ви йдете прощатися. Він каже, да, сенс саме в тому, щоб жити. І це теж для мене дуже є важливим, саме після повернення з України, коли, ну, були вибухи, і ми всі тікали, ми не знали, що робити. І ця фраза для мене є як мій девіз, що саме жити. Зрозуміло, щиро дякую. Тобто на вас більше всього справив вплив фільм Курасава «Сни». Зрозуміло. І саме ось цей вислів. Да, зрозуміло. Зараз це теж скажу нашій японській аудиторії. Бо в житті дуже важливо народитися і важливо добре померти. Добре. Зрозуміло, дякую. Зараз підсумую вашу відповідь японською мовою. Наталія Орійнік Саманіва, Цугіночі Цумо, Ташимаш Такередумо, Імамаде Ніхон То Ніхон Шакані Цуйте, Мо Таксан Но Хон Кіджо, Ойомині Натта То Мой Масага, Ічибан Ікьо Окета Сакухін Надова Нан Дешока, Соште Донна Ікьо Дешока. Наталія Орійнік сама ва. Мамадзва башо но. Ма башо. Хайку но. Хайку но башо но. Сакухі ні цуйте. Чотто ханаште машта кередомо. Дому ічіба ейкьо ні натта но га. Куросава Акіра но ейга. Юме. Чияку ва. Має но канаджо но. Сошки ні мокаттейте і ютта хьоген десне. Джінсей ва ошабірі. Ікітейру нога і. Сумасен, Наталія сама, мочеро, ніхонго де коно ейга міта котова най ноно де, та бун, ініо бун мадава натте най то мо мас кередомо, демо чукуяку, ма Наталія сама ва, Мітакотобаде, чеку як ні нарито мой маскерному. Кантаніба джинсей но мукухьова ікітейру кото тойкото десне. Сорева Наталія Орійнік сама ніва тотемо шігекі ні нарімашта. Щиро дякую. І наступне запитання. Про ваші міркування, побажання щодо теперішнього стану суспільства і ваше звернення до нашої переважно українсько-японської аудиторії. Звернення бажано і японською мовою. Хонджіцуно Наталія Орійнік Самані, сайгуно чіцумонні на рукаму шрімасен кередумо, гендай шакай ні тайште кангає, кібо, ушейте куда саймасе. Соште Україна гото, ніхонго де, одіенсні меседжо, онагай ташимасу. Я мрію, щоб в моїй державі був мир і щоб було відтворено нове життя. І я в цій країні кожного дня замислююсь над тим, який досвід ми, і тим більше уся молодь, яка сюди приїхала, візьме в нашу країну. Я дуже хочу, щоб в нашу країну зайшли багаті інвестиційні компанії цієї держави і відтворили оцю розкіш дуже комфортного життя. Мені дуже
здається важливим, от як тут збирають сміття. Це дуже актуальна тема в Україні. Це дуже чиста вода в Японії. Я дуже хочу, щоб приїхали інвестори і збудували очисні споруди. Ну, в нас багато є того, що нам потрібно. Ну, до речі, потрібно. Нам вже ще деякі очисні споруди вже цього вже року подарували. Це якби маленькі такі. А я хочу, щоб були такі іменно, ну, збудовані, коли закінчиться війна, щоб це було зроблено дуже так фундаментально. Тут давайте ближче до звернення, того звернення. Звернення. Ну, я звертаюся до всіх людей, не тільки Японії, але усього світу, бо тут в Японії багато є іностранців теж, щоб всі цінували мир, цінували свободу, цінували людяність, поважали один одного, спілкувалися про людей похилого віку та відтворювали кожен день себе, розвивали свою внутрішню силу, щоб жити далі. Щиро дякую, тепер японською мовою. Ефірний час у нас підходить вже до кінця. Тепер японською мовою, будь ласка. Звернення. Звернення. Я тільки хочу сказати дякую. Японською мовою. Арігато гадзаємас. Щиро дякую. Шановна Наталія, дякую за змістовні та відверті відповіді. Дякую, що завітала сьогодні до нашої студії. Чинайнару одіенсе. Хончіцу но хосо. Дай ніджого кайно українану айдентіті но хосо. Окікі та дакі. Арігато гадзаємас. Пасонаріті. Ева Хадаші. Хенчу танто. Китаяма хіротто. Дорогі слухачі, дякуємо, що знайшли можливість приєднатися до нашого ефіру. Наша сьогоднішня програма завершується. З вами була ведуча Єва Хадаші, звукорежисер програми Хірото Китаяма. До нових зустрічей. Україна の identity. この番組はウクライナのコンテンツの提供でお送りしました。